Мобілізація для обмежено придатних, де можуть служити такі військовозобов'язані. Загальна мобілізація військовозобов'язаних та резервістів включає у себе також призов обмежено придатних осіб. Розповідаємо, де можуть проходити службу такі військовозобов'язані. Осіб, які не можуть бути повністю придатними для несення військової служби, все одно можуть мобілізувати. Однак для цього ВЛК має зробити відповідний висновок. Тож, де можуть проходити службу, обмежено придатні особи. Після вручення повістки військовозобов'язаний має пройти необхідну військову лікарську комісію. Вона, у свою чергу, в індивідуальному порядку має вказати, які види служби або роботи протипоказані особі з урахуванням військової спеціальності, займаної посади, віку роботи, що фактично буде виконуватись. Зокрема, чоловіки та жінки, яких визнано обмежено придатними до військової служби, не можуть служити у десантних військах, плавскладі, морській піхоті тощо. Для несення служби обмежено придатних можуть призначити У частини підрозділи забезпечення, військові комісаріати, установи організації, навчальні заклади. Офіційне визначення обмежено придатної особи є у положенні про військово-лікарську експертизу у наказі Міноборони від 14 серпня 2008 року, No402. Там у розділі Г 23 розділу 2 медичний огляд визначено, чим характеризується категорія обмежено придатний.